Чому так потемніло? На наше місто наступила хмара. Ой, а я без парасольки. А навіщо тобі парасолька? Бо ж якщо не йшла хмара, то буде дощ. Ні, це хмара війни. То що, тепер будуть стріляти? Так, будуть стріляти. Буде страшно. Бо кожна війна – це жорстокість, насилля, біль і сльози. І на війні вбивають людей. А діти? Є діти, які не знають, що таке жити в мирі без пострілів та вибухів. Вони не знають, що таке ходити до школи, читати книги, гратися яскравими іграшками. Вони навіть не мають вдосталь води та їжі. І що, їх ніхто не захищає? Захищають. Є сміливі люди. Це наші нові герої. Їхніми іменами називають вулиці та площі. Їм присвячуються пам'ятники. А чи може бути світ без війни? На жаль, ні. Війни існують з давніх давен. Древньогрецький філософ Геракліт вважав, що війна – батько всього. Одних вона зробила богами, інших – людьми. Одних – рабами, інших – вільними. Руйнуючи старе, війна створює нове. Натомість давньогрецький поет Піндар наголошував, що війна є солодкою лише для тих, хто її ніколи не куштував. То як же нам розсіяти хмари війни? Для початку нам потрібно вияснити, де вона з'являється та з чого починається. Напевно, якщо її роблять люди, то й починається вона в головах у людей. Саме так. Ми всі відрізняємося не тільки зовнішністю, а й своїми бажаннями, мріями, цінностями, традиціями. І ще ми по-різному оцінюємо все те, що відбувається навколо нас. Адже у нас різний менталітет, культура, традиції. А дехто вважає, що їхня культура та традиції краще за інших. І вони хочуть змусити інших стати такими, як вони. А хіба не можна домовитись робити або не робити щось? У тебе із подругами теж, мабуть, бувають суперечки? Бувають. От бачиш, у цьому нічого дивного немає. І вам, мабуть, складно інколи дійти згоди. Нерідко буває, що двоє не можуть порозумітися. Деякі сварки, образи тривають роками. А уяви, коли конфлікт триває між цілими народами, тоді, може, хтось готовий помиритися. Але це вже не має ніякого значення, доки більшість вважає інакше. Ще Оля розповіла, що в неї в класі нерідко б'ються хлопчики. Ці бійки є ознакою суперництва або конфлікту. Вони виникають від невміння залагодити сварку мирно, без кулаків. Тобто бійки свідчать про те, що часом люди не вміють домовитися. А ще від імені народів і держав виступає влада. Це президент, уряд та парламент. Вони часто, залежно від власних інтересів, самі хочуть вирішувати, з ким дружити, а з ким ні. Буває і таке, що правителі хочуть мати владу не лише над своїм народом, а й над чужим. А той народ не хоче цього. Він захищається. І правильно робить. Погоджуюсь з тобою. Взагалі є війни загарбницькі, які передбачають саме агресивний наступ, та справедливі оборонні. Ми зараз ведемо справедливу оборонну війну, а наш ворог Росія – саме загарбницьку. Нині на сході України триває російсько-українська війна. Вона почалася у лютому 2014 року із захоплення нашого Криму Росією. Навесні її регулярні війська і незаконні збройні формування почали наступ на Донбас. Їм вдалося окупувати частину Донецької і Луганської областей. Наша армія вже більше 6 років мужньо захищає свої землі, щоб не дати ворогові знищити Україну як незалежну державу. Росія, напавши на нас, порушила міжнародні норми і правила. А хіба у війни бувають правила? А вже ж. Є міжнародні норми, які обмежують засоби ведення війни і захищають їхні жертви.
Ці правила називаються міжнародним гуманітарним правом. Люди ще з давнини намагались регулювати непомірну жорстокість на полі бою. От римляни вважали, що війна ведеться зброєю, а не отрутою. Тому заборонили застосовувати отруйні стріли. Ще в стародавньому світі не дозволяли користуватися стрілами і з гачками, і зазубринами, бо від них дуже сильні болі та величезна крововтрата. Міжнародне гуманітарне право – це міждержавні угоди, конвенції про правила ведення збройних дій і полегшення страждань жертв. Головні документи про закони і звичаї війни – Гаазькі конвенції. Вони забороняють використовувати отруйні гази, небезпечні хімікати, згубні віруси і бактерії, міни-пастки, напалм, осліплюючу лазерну зброю та іншу зброю масового знищення. Не можна вбивати супротивника, який склав зброю і не має можливості оборонятися, віддавати наказ не залишати нікого в живих. Порушення законів і правил війни визнано найтяжчим міжнародним злочином. Закони України теж карають за них. А чому ви казали, що коли війна, з'являються діти, які не знають, що таке ходити до школи? Бо війна – це бойові дії за участі не лише військових. Вони ведуться в містах і селах. Гинуть мирні цивільні люди. Руйнуються їхні школи, лікарні, оселі. Люди втікають. Вони залишають власні домівки. Таким чином з'являються біженці та вимушені переселенці. Ці дії теж порушують правила, встановлені Женевськими конвенціями. Їх прийняли 196 держав, у тому числі й Україна. Женевські конвенції стосуються поліпшення долі поранених і хворих, гуманного поводження із військовополоненими, а ще захисту мирних людей. На них не можна нападати в цілому і окремо. Не можна знущатися фізично і психічно. Ще одне правило. Поранені та хворі повинні отримувати медичну допомогу, лікарі – належний захист. Мирні будівлі, школи, лікарні знаходяться під захистом міжнародного права. А організації з емблемами Червоного півмісяця та Червоного Христа ніяк не можуть бути мішенями. А що ж у світі придумали, щоб не було війни? Існує Міжнародна організація Об'єднаних Націй, скорочено ООН. Так ось вони після Другої світової війни створили установу ЮНЕСКО, яка охороняє освіту, культуру, культурну спадщину людства. Ця організація прийняла Декларацію принципів терпимості. Там йдеться про те, що людство має бути толерантним. Що значить бути толерантним? Розуміти, що всі ми різні, і без агресії ставитися до поглядів і поведінки інших. Приймати людей такими, якими вони є. Поважати їхню інакшість. Натомість дехто піддається стереотипам, а ще гірше – упередженню. А треба взаємодіяти і робити все можливе для порозуміння. До ворога треба ставитися толерантно, і тоді не буде війни? Ні, зовсім ні. Буває, ми ж не можемо запобігти дощу, але ми захищаємося парасолькою. Від зливи та повені ми будуємо укриття та греблі. Так само і з війною. Якщо вона вже почалась, толерувати не можна. Агресору треба протистояти, захищати власні землі, а не уникати зіткнення. Якщо народ не бореться, не відстоює власну позицію, він приречений втратити свободу. А це означає, що завойовник насаджує власну мову та традиції, закони та культуру. Знищить націю? Так, тому заради миру в майбутньому необхідно боротися та перемагати, відстоювати власну незалежність.